Неважливо, скільки разів артист виходив на сцену. Перед виступом він буде хвилюватися, наче вперше. От і зараз за кулісами Палацу культури «Шинник» жвава підготовка. Танцюристи розминаються, згадують різноманітні па та налаштовуються на те, щоб показати увесь свій талант. Адже сьогодні вони виступатимуть на урочистому концерті, ювілейному для рідного ансамблю. 65 років тому розпочалася історія колективу. З того часу на його долю випало немало випробовувань. Проте, завдяки любові до мистецтва та ентузіазму учасників, радість продовжує тішити глядачів. Народний ансамбль танцю «Радості» – це старіший в Дніпропетровській області самодійний ансамбль народного танцю. Було раніше багато прекрасних колективів, але до нинішніх днів дожив тільки один. Других, таких як ми, тобто самодійних колективів не залишилося. Всегда наш колектив відмічався тим, що ми старалися, будучи самодійним колективом, добиватися рівня професіонального. Члени ансамблю, як і їхні керівники, сповнені оптимізму. Володимир Іванович танцює у колективі вже більше 35 років. Він за рідний ансамбль і у вогонь, і у воду. Каже, сьогоднішній виступ підготували з ветеранами дуже швидко. Незважаючи на особисті справи та поважний вік, кожен знайшов час та сили на репетиції. Зараз ми все одно організувалися на зло всім нашим перипетіям і встановили програму, додали свої номера. Це номера тягнуться ще з часів народження колективу. Тобто є номера, которым по 40, по 30 лет. Сила творчества должна победить все эти мелочные перипетии. Я считаю, они мелочные. Можно это преодолеть, все трудности. Вот что бы я пожелал для коллектива. На зміну ветеранам підростає наступне покоління – вихідці із ансамблю «Райдуга», де танцюють наймолодші. У 2007 році ці два колективи об'єдналися. Тепер випускники «Райдуги» регулярно поповнюють ряди радості. Роман почав танцювати у 7 років. Сьогодні він виступатиме у першому номері. Його очі блищать від нетерпіння. З кожним годом я замітив таку тенденцію, що якщо ти вкладаєш якісь сили, душу і емоції в то діло, в це любиме діло – танець, якщо ти віддаєшся зрителю, віддаєшся всім цим фізичним нагрузкам, то особо нічого складного нету. На репетиціях це складно, а коли виходиш на сцену, це зовсім інше. У тебе відкривається і друге, і третє дихання. Прямуємо за нашими героями до концертної зали, де на сцені вже розпочинається дійство. Гопак, полтавські веселички і численні сюїти. Ветеранів і молодь об'єднує те, що вони живуть танцями. Гучні оплески вдячних глядачів – найбільша похвала талановитим митцям. Юлія Трофімова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.